Рубрика «Що прийшло з Аліекспрес». Такого ви точно не бачили, я сам такого ще не бачив, побачив одного продавця на Аліекспресі, ось цей чудо-диво рівень, що він розкладається, там можна його згинати під різними кутами, і я думаю, ну все, то точно треба брати і самому подивитися і показати людям, що ж то за чудо-диво китайської техніки. Продавався він тільки в одного продавця на Аліекспресі, тому за скажені гроші я його все ж таки придбав. Ох, бляха, який же ж він такий тугенький, друзі. І це чудо-рівень трансформер. Слухайте, доволі таке туге кріплення. Так, що в нас є по ньому? Ох, бляха, друзі. Давайте я зараз розкладу його, бо дуже це все довго. Для моїх підписників, які уважно будуть слухати і дивитися ось це відео до кінця, то вони дізнаються, як абсолютно безкоштовно отримати ось цей чудо китайський рівень. Я, правда, не знаю, чи він буде показувати точно, але в нас є, дивіться, два горизонтальних рівня, є один вертикальний і той, яким ми ніколи не користуємося. Ну і тако, на перший погляд, то доволі така класна штука. По довжині 70 см. І ви такий собі його ось так склали, закинули в кишеню, і все, приходите кудись на об'єкт, щось там подивитися, поміряли, такий собі супермайстер, раз-два, розклали рівня, і все, і міряєте. Ну, китайці, як би молодці, зроблено воно все досить якісно, я навіть здивований, що, ну, правда, він і коштує недешево. Корпус тут алюмінієвий, ось це все магніти. Тобто його можна буде примагнітити. Ну і давайте хоча б глянемо, чи показує ось цих два рівня точно. Ну, як бачимо, що ось цей показує рівень, а ось цей показує не рівень. Я не знаю, чи вони мають показувати однаково, чи не однаково. А тепер ніби навпаки. Ну не знаю, друзі, треба йти на роботу, там ставити, порівнювати його з лазерним рівнем і дивитися, що ж це воно таке і як ним працювати. Прийшов, друзі, на об'єкт. Якраз процес йде встановлення підвіконника. Ну, давайте подивимося. Так, що в нас там? Там у нас так, а тут у нас так. По якому рівню ти ставиш? З правої сторони чи з лівої? Це для косооких людей. Для косооких. Тут показує в ліву сторону, а тут показує в праву сторону. Ну, давайте поміняємо місцями його. Тут показує так, а тут показує, що рівень. О, все добре, став по-гостьому, і буде добре. Каже товариш, що ним можна зручно виставляти полички в кутах. Ось так там по одному рівню виставив і по другому. Ну і олівцем це все діло промалювати. Що по типу воно має бути дуже зручно. Ось так і ось так. І зараз візьмемо лазерний рівень і по лазерному рівню китайському також перевіримо. Що ми маємо? Намалювали лінію, взяли чудо китайський лазер. І о чудо, рівень таки показує точно. Ось дивіться, наш чудо-китайський лазер, хто ще не бачив. І чудо-китайський рівень, ось цей, дійсно показує точно. По всьому рівню у нас ось тут йдуть магніти. Ви собі берете, примагнітили його до металевої лутки і можете собі там вільно міряти. Бачимо, все досить точно показує. Можна використовувати в зовнішніх кутах, в внутрішніх кутах. Штука така багатофункціональна. Чи вартує вам купувати цей рівень, який коштує 1400 гривень, вирішувати вам. Особисто, як на мою думку, то він для мене незручний. Тому що от сюди буде потрапляти шпаклівка, всякий бруд, воно і так туго це все згинається. А потім і взагалі перестане згинатися. Якщо десь попонтуватися, там, приїхати на якийсь об'єкт, щось поміряти, там, дістати, ось я там супермайстер, хоба, хоба, і так, і сяк міряю, да, досить класна річ. Можливо, хтось знайде в ньому примінення. Я особисто примінення в ньому не бачу, тому, друзі, я дарую його вам. І розіграш відбудеться на YouTube-каналі. Всі, хто переглядає ось це відео там в будь-яких соцмережах, знайте, розіграш на YouTube-каналі, там ви пишете коментар. Хочу рівень від Петровича.
І обов'язково поставте ці публікації вподобаючку і натисніть на дзвіночок, щоб вам прийшло сповіщення, коли буде розіграш, що ви не пропустили і обов'язково отримали ось такий подарунок. Як для подарунка, да, дійсно класна річ, виїхати десь на об'єкт, показати всім, який ви супермайстер, теж класна річ. Так що, все, всім дякую, що були зі мною, щось замовлю вам ще, щось вам ще покажу.